про те, що звільняти негайно з органів державної влади, місцевого самоврядування, депутатів місцевих рад, народних депутатів України, всіх, хто приховав факт наявності подвійного, я вже не кажу про потрійне громадянство, бо це найбільше небезпека, згадайте. Ну, хороша ідея, але тут же, якщо б в питанні на фірму, це була ключова вимога, яку виставляє НАБУ по відношенню до вибрання за подвійну вагу.